Уряд схвалив проєкт угоди про зону вільної торгівлі з Туреччиною. Основа угоди полягає в обнуленні мит на більше 10 тисяч товарів або ж 95% усіх товарів на експорт. Нарешту існуватимуть товарні квоти або зменшення мит. Міністерка економіки Юлія Свириденко зауважила, що саме мита стояли на заваді доступу українських товарів на турецький ринок. Подекуди діють ставки мита до 200%. Свириденко додала, що угода не передбачає відкриття ринку публічних закупівель, а тому вимоги щодо локалізації можуть застосовуватися до будь-яких турецьких товарів. Угоду про зону вільної торгівлі між Україною та Туреччиною підпишуть у четвер під час візиту до Києва турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана. Таким чином, моделювання ринку товарообігу на умовах, визначених цією угодою, передбачає його зростання на 38%. Угода матиме загальний позитивний ефект на економіку. В галузях, що працюватиме на експорт, будуть створені нові робочі місця, і прогнозуємо, що угода може дати щорічно плюс 2% до ВВП. Отже, угода про ЗВТ між Україною і Туреччиною є взаємовигідна і має важливий геополітичний вимір, адже нарощення всебічного співробітництва України і Туреччини – це запорука миру і стабільності в Чорноморському регіоні.